Ось так, під крики на площі Конституції, протистояння між Нацкорпусом і правоохоронцями і звуки сирен швидких почали свій фінальний тиждень депутати. Всередині парламенту теж було гаряче. Блокування трибуни і президії, скандал і бійка на засіданні аграрного комітету. Встигнути все. Здається, саме таке завдання поставили собі нардепи, зваливши на кінець року усі надсерйозні питання. Виборчий кодекс, зняття недоторканності, земельна реформа, зміни до Конституції, легалізація грального бізнесу. Парламент міг би закінчити рік на ударній ноті. Але щось пішло не так. То що? Іра Прокоф'єва уважно стежила за політичними інтригами. Останній політичний акорд Ради вийшов справді гучним. Турборежим, здається, повторити вже ніколи не вдасться. Ще у вересні Володимир Зеленський зібрав нове керівництво Верховної Ради і Кабміну і усім роздав домашні завдання на півроку вперед. Хто з ним не впорався? Причому настільки, що дійшло до бійок та ультиматуму президента. Тон перед новорічному тижню задав Офіс президента, поклавши депутатам під ялинку проект нових конституційних змін. Натяк був конкретний. Документ до нового року має піти на розгляд в Конституційний суд. Президент запропонував перекроїти мапу України. По суті, ще Радянської Соціалістичної Республіки, яка робила Полісся, Поділля, Сіверщину, Галичину та Слобожанщину лише етнографічними назвами. Тепер села об'єднаються в громади, зникнуть райони, з'являться округи. Теоретично області зможуть змінювати межі. Зникнуть місцеві адміністрації, натомість з'явиться посада префекта. Але найбільш суперечлива зміна – це правовий статус адміністративно-територіальних одиниць. Іншими словами, будь-яка громада, округ чи область зможуть претендувати на ексклюзивні повноваження. Опоненти обурились миттєво. Мовляв, такими темпами країна розпадеться на сотні невеличких князівств. Але тут зрозуміло, для чого це Зеленському. Це його козир на майбутніх переговорах з Кремлем, адже такі зміни дозволять запровадити особливий статус для окупованого Донбасу і водночас не закріплюють цю норму в Конституції. Втім, на цю спробу президента зіграти на два фронти якось дуже мляво відреагували самі депутати. Законопроектом вирішили не поспішати і попри очікування, так і не винесли його до сесійної зали. Ймовірно, хотіли обійтись без нових суперечок, тим більше, що цього тижня під куполом їх було вдосталь. Ця битва за землю стала найзатятішою у новому парламенті. Крім традиційного мітингу аграріїв, під стінами Ради – представники Нацкорпусу і Нацдружин. Вони намагаються перекрити вулицю Грушевського наметами. Поліція не дає. В хід ідуть палиці, каміння, слізогінний газ. Постраждало на теперішній час 17 поліцейських. Всередині парламенту теж неспокійно. Опозиційні фракції «Батьківщина» та «Опоплатформа за життя» спершу зривають засідання Ради. У нас достатньо напружена ситуація зараз провести позачергове засідання аграрного комітету. А потім і того ж аграрного комітету. В діло йде увесь арсенал аргументів. Ультимативні заяви, банальне перекрикування і нарешті кулаки. Юлія Тимошенко демонстративно розкидувала папірці зі столу голови комітету. І було що? Бо цей стос паперів – це тисячі правок до закону, у якому лише, вдумайтесь, 6 сторінок. Саме ці правки і були каменем на ногах, що втопив усі спроби більшості розглянути ринок землі до нового року. Все просто лишиться, як нині. Оренда на 50 років, емфітевзис, що схоже на оренду, але хоч на 200 чи на 500 років, застава під фіктивний борг і безоплатна приватизація, в якій оплату не отримає лише держава. Все це настільки розвинуто, що мораторій ніяк не заважає цьому сірому ринку, на якому іноземні компанії почувають себе вкрай непогано, до речі. Але монобільшість вирішує не піднімати градус. Закон про землю буде виноситися в лютому, на другу сесію. В спокійному режимі це все розглядатися і без оцеї нервозності і політизації цього процесу. Втім, не лише на земельній реформі турборежим нової Ради дав збій. Ви, мабуть, теж помітили, що двері ось таких гральних автоматів намертво зачинені. І це жорстка реакція президента і уряду на несподівано провалений закон по легалізації грального бізнесу.
Однак це далеко не перша війна влади з однорукими бандитами. Для розуміння, взагалі-то в Україні гральний бізнес заборонений з 2009 року. Дозволена лише державна лотерея. А в залах, які ви бачите на вулицях, стоять не гральні автомати, а автомати, які нібито продають лотерейні квитки. По документах, звісно. Аби ніхто не помічав, що там насправді відбувається, власники таких гральних залів платять кому треба. І от нова влада вирішила, краще легалізувати те, що не можна побороти. Втім, закон парламентську залу не пройшов. Реакція Володимира Зеленського була рішучою. Ми знаємо, хто за цим стоїть. Не хочете грати за прозорими правилами? Не хочете працювати цивілізовано і платити в бюджет? Що ж, давайте по-іншому. Відсьогодні негайно закриваємо всі гральні заклади. Поліція, СБУ та Генпрокуратура. Буквально за добу правоохоронці закрили понад 5 тисяч гральних закладів. Втім, нинішня ситуація з гральним бізнесом вкрай дивна. Бо свій вигодонабувач є не тільки у тому, щоб усе залишалось як є. Він є у кожному з варіантів закону. Тож зараз величезні гроші борються між собою. Держава лиш спостерігає. Легалізація могла б допомогти президенту Зеленському хоч трошки відщипнути для української казни. І поки не вийшло. І що гірше, ці сили показали, здатні розколоти навіть монобільшість. Та незважаючи на увімкнений режим скандал, ухвалення нових і нових законів не завершилося. Багатостраждальний виборчий кодекс ухвалено. Закон про легалізацію видобутку бурштина є. Ще народні обранці самих себе зняли недоторканність. Щоправда, не до кінця. Зробити це можна лише за підписом генпрокурора. У фракції «Голос» заявили, це цементування недоторканності. У владній більшості кажуть навпаки – захист нардепа. І наостанок, дивіться уважно за руками ось цього народного депутата з опозиційної платформи «За життя». Він вигадав цілу систему для кнопкодавства. До речі, тепер за це у Кримінальному кодексі є окрема стаття. Однак цей останній робочий тиждень перед новорічними канікулами показав. Нові депутати потрохи переймають звички своїх попередників. Втім, спишемо це на акумулювання сил для наступного року. Тим більше, що у народних обранців тиждень для відпочинку у січні, продовження канікул для себе – вони теж проголосували.